Вітаємо вас на телебаченні «Імпакт». Ми говоримо про служіння та про життя Божих людей. Честь маю сьогодні мати ефір. Сергій Володимирович Почапський, вітаю вас. Вітаю, вітаю. Радий, що запросили. Радий поділитися деяким життєвим досвідом і взагалі. Дякую вам. Шановні друзі, коротенька візитка. Сергій Володимирович Почапський, родом з Вінниці, Україна. Президент Західного об'єднання українських церков ЄХБ Америки. Один із пасторів церкви Soul Spring of Life. У шлюбі з Світланою 40 років. Мають 7 діточок і 14 онуків. Він був старшим пастором церкви Soul на протязі 10 років. Сергій Володимирович, мені дуже приємно знати, що ви у третьому поколінні пастор церкви. Ваш дідусь, ваш тато, і ви несете пасторське служіння. У вас є ще два брати в Україні, які також пастори. Чи можу я запитати вас, розкажіть, будь ласка, за дідуся. Я розумію, що той час, коли була російська комуністична влада, не так було легко бути служителем церкви. Будь ласка, згадайте про вашого дідуся, а потім про батьків. Угу. Історія моєї родини і дідусі мого, я думаю, що як багатьох наших іммігрантів, які тут знаходяться, тому що наше братство, я маю в виду баптисти, п'ятидесятники, адвентисти і православ'я, пройшло великим шляхом нелегких гонінь. Угу. Особливо це випало на 33-ті роки, це 37-ті роки до 37-го, 33-ті, приблизно 37-й. І мій дідусь якраз попав під це. В 37-му році, в листопаді місяці, мені здається, 11 листопада, тому що я брав архів, їздив в Вінницю, дивився архів, перевіряв, як він був засуджений і за що був засуджений. От, він був трійкою засуджений, і там написано, що за організацію релігійної секти Євангельських християн-баптистів на 10 років. 10 років його відправили. Скільки йому років було тоді? Йому було 27 років, і в нього було 5 дітей. Було 2 дівчатки і було 3 хлопця. Угу. Коли його забрали, моїй мамі було 2 роки. А після неї ще був братик Коля, якому було 9 місяців. Ось, і вони прийшли ночі. Ось, і дідусь дуже запереживав. Малесенькі дітки. Да, дуже сильно запереживав, налякався і просто сорочку одів. Дачав одягати сорочку наоборот, одягати її. Так, в нього... Такий стрес був великий. Да, да. Ці діти бідні виглядали, хто там старші були. Ось, і коли вже його забирали, він каже, я хочу піти покликати маму, хочу помолитися з мамою. А мама була набожна. І він, і мама мене вийшли з православ'я. Вона, я пам'ятаю, я бачив її рукописи, зборники, Євангелії вона переписувала, і перві букви вона там цвітами виводила, таке вона все. Дуже-дуже була благоговійна ця його мама. Зарані зробила собі, заказала гроб і розписала гроб по кругу блажене мертвий, умираючий в Господі, і так далі, і так далі. І все це було по кругу, і літом, коли жарко, то вона спала. Спала. І він каже, що я хочу покликати маму. Вони розрішили, покликали маму. А скільки мамі було тоді років? Його мамі, мабуть, вже було десь під 60, я так думаю. То вона розуміла, що може, так Бог і бистрість забере. Так. Да. І вони помолилися, і вони його забрали. І наутро вже люди в селі ж там де ще кого забрали, я не знаю кого точно. І все то. А може з окружних сіл. То люди казали, що рано, коли виїжджала машина, то він сидів ззаді і таку рукою помахав. Помахав рукою і, може, думав, що, мабуть, останній раз. Да. Тяжко. Ну, я не буду розказувати про це. Я повторюю, що це історія не тільки моя, це історія багатьох, всього нашого братства, які пережили, і старше покоління це все винесло. Через 10 років Бог дав йому можливість повернутися. Бабушка Сяня пішла в сільську раду для того, щоб взяти довідку. І прийшла до голови сільської ради і каже, що дайте мені довідку, бо чи є куди вернутися назад. І голова сільської ради, сусід недалеко там, ну, і так, наскільки я пам'ятаю, недалеко жив, він сказав. Ми його відправляли туди не для того, щоб він назад вертався. Ай-яй-яй-яй. Таке відношення до віруючих. Да, це не тільки до віруючих, до людей. Комуністична, безбожна, кегібістська влада, вона випалює все. Все випалює.
Коли він повертався назад, це був літній день, я мами декілька разів розпитував, туди, в тому селі, це Муркуроловецький район, красиве живописне село. Дідусь, коли вертався, сказав: «Господі, два прохання у мене до тебе. Побачити сім'ю, побачити дітей, побачити рідне село і померти на рідній землі». Ось вони, поїзд там ходив кілометрів 30 від них, вони добралися до району, люди поверталися з базару, і на підводу його загрузили як бревно, тому що все було застужене від голови і аж до п'ят. Ну, така була робота, що в лідяній воді, крижаній воді, треба було бревни толкати і робити плоти. А це зима, осінь. Каже, тако рядом зі мною з Прибалтики працювали високі мужики. Раз руки посунулись. Ніхто не спасає, ніхто не достає. Щоб гроби не копати, щоб ями не рити, щоб сразу їх там всіх хоронити. А в селі в цей день була свадьба. Мамі вже було 12 років. А тоді ж смс-ка, це ж все з уста в уста швидко передавали. І люди їдуть на підводі, а тут всі люди стоять. І мама прийшла подивитися. Всі ж хочуть невесту. Каже, взуть це не було, що боса. Боса прийшла і заглядаємо туди. Там же музика, світська свадьба. А люди остановилися і кажуть, що Шушкевича привезли. Яна Шушкевича привезли. І верталися. А мама каже, чуєш, я ж знаю, що це моя фамілія, ім'я. І побігла туди, боса, каже, побіжу. І дідусь напроти іде, тато. І тато сразу знав. Любив, знає свою дитину. Ось, і вони зустрілися, і він каже, хто ти така? Вона каже, я Віра. Вона каже, де твій тата? Він каже, тата нашого нема, нашого тата забрали. І він її так прижав до себе і каже, я твій тата, я повернувся живий. Вона виривається з рук, біжить через село, руки підняла, і боса біжить і кричить, каже, я так голосувала, що тато повернувся живий, наш тато повернувся живий. Я кажу, мама, я вже з Америки приїжджав, мама ще була жива, каже, покажіть. Вона каже, ось тут, на цьому місці, це пам'ятне місце, каже, для мене. І вже тут всі зашевелилися, хто остався віруючий в сусідніх селах. От. І я кажу, а що ж було далі? Каже, синок, так от через 3-4 години почали приходити брати. Старші брати, які його знали, от, почали приходити. Я кажу, і що? Вона каже, я все життя віруючий. Каже, ну як вони молилися там Богу? Вопіяли до Бога. Каже, полу не було, а був пол. Стеля така якась. Пол був, глиняний пол. Ага. Каже, моляться і падають лицем. Каже, встають, а пол мокрий від сльоз. Так, каже, благодарили Бога. Ось. І він був повністю застужений, а бабушка була така, як копійчий корабль. Тут був, получилося, що дідусь оставив пасіку невеличку. І один брат, віруючий, може тоді було, мабуть, років 75 десь так. Я його пам'ятаю, що брат Іван. Він приходив вечором, брав лямпу і 10 років доглядав пчоли, що бабушка мала мед, могла міняти на сіль, могла міняти на мило, могла міняти на пшеницю, і так вони виживали. Бог дідушка через прийшов, другу людину піклувався, да, за всю сім'ю. Дідушка прийшов, дві неділі він пожив і помер. А ви що? Да. Я його пам'ятаю, невисокоросте, такий корінистий дідушка, бо сина його знав. Тому наші брати і наші батьки пройшли важким шляхом. Я в церкві завжди говорю, діти дорогі, молодь дорога, моє покоління. Ми в Америці живемо, дякуючи вірності нашим дідам. Амінь. То, що вони осталися вірні, то, що вони посіяли, то, що вони благословили, ми сьогодні пожинаємо. Так і є. Що ми посіємо для наших дітей? Що ми для них залишимо? Тому я повторюю вже третій раз. Це не моя історія, щоб хтось не подумав, що там тільки в нас таке. Але це все наше братство. Ваша сім'я. Да, це моя родина, вона мені близька, я її знаю. Тато був в Америці, в гостях приїжджав сюди і написав таку книжечку невеличку. Ось рукопись, він вже помер, і мене іздали і назвали «Тропа моєї житті». Угу. Він там коротко описує про ці всі події, ось які відбувалися. Так що це відносно дідушки по мамі. Ось в мене дідушка був по мамі і бабушка, я їх пам'ятаю. Вони дуже багато допомагали нам виховувати дітей. Ми їх, нас, в тому числі.
А дідушка по татові був в Першій вітчизняній війні, попав в полон в Германії і був в полоні. І тікав з того полону через Прусію десь сюдою, пройшов через річку холодну і дуже заболів пневмонією, чуть не помер. І до них в полон туди, в лагер, приходили віруючі люди. І він там покаявся. І я зрозумів, що там подарили Біблію. Це місія «Світло на сході». Якраз воно совпадає. Якраз воно совпадає по рокам. По рокам, так. Да. І вони туди, їм, бо їм 100 років місії. Кстати, дуже хороша місія вона. Я скільки цих місій бачив, скільки вони опорочились, як не на грошах, то на чомусь другому. А ця місія все-таки стала сильною. У мене там багато, багато друзів. Ось. І коли дідушка Карпо Миронович, це по-моєму татові, мого тато, прийшов сюди, а вони були разом ще з одним братом, мені кажеться, Коваленко, з сусіднього села. І коли було свято жнив, то вони з бабушкою Олександрою пішли туди на свято жнив. Він каже, я тобі покажу, що не тільки православна віра, я ще є одна віра. Ну він був ще слабий, слабенький був, я наскільки зрозумів. І вони побули там на свято жнив, так все це все ожили. І той брат його спитав, Карпо, а ти розказуєш людям в своєму селі? А він каже, ні. А він каже, ми ж сиділи з тобою в полоні, щоб тут проповідувати Євангелія. І в 1917 році вони організували там церкву в цьому селі Слобідка-Голівська. До сих пор ця церква там є. Пережила, Богу. Труднощі, пережила ремансі. Тата мій звідти війшов в армію і так далі, і так далі. І такі нам зараз хорошо вона в зв'язку з біженцями, які прийшли сюди, то вона обновилась, реанімірувалась. Ось, так що я, ну, ви собі не представляєте, який радий, що я родився в віруючій сім'ї. Це ДВР, це сміються з дітей віруючих родителів. Це бідні люди, повірте мені. Це велике щастя і це велике благословіння. Це велика честь. Давід пише, що іго твоє, Господі, я несу от юності. Оце прийшлося на віруючих людей, які закаляли цих дітей. Школа, армія, робота і так далі. То ми пройшли через цей шлях. Ось і ніколи не треба стидатися цим. Ніколи не треба. У нас не таке ярке свідчення, як в них. Але ми маємо хороший стержень. Це молитви. Я дивлюся на благословіння, які, знаєш що? І мені питають, дідушка, ой, внуки мої, і діти питають. І кажуть, діти дорогі, наш дідушка там в Оркуті під ялинками великими ставав на коліна і молився за вас. Ось там він закладав благословіння. Тому те, то, що ми маємо сьогодні нашою великою сім'єю, це тільки дякуючи вірності Господа. Амінь. Сергій Володимирович, дуже вам дякую. Так цікаво розказали про дідуся, про обох дідусів, про їхні сім'ї, що їм прийшлося пережити, будучи вірним Господу. Можна, я спитаю, згадайте той час. Я уявляю, ваші батьки платили таку ціну, такі гоніння, такі переслідування, і ви приймаєте рішення залишатися вірним Богу і навіть мрієте стати служителем. Якось же нас батьки ще виховали у той радянський час, що ми віруючими ще залишилися. Згадайте вашу юність і як ви почули це предназначення, що ви будете в служінні? Дивіться, ну, я інколи думаю, як Вадим каже, Володимирич, ви так думаєте, як ніхто не думає. Гарно сказав. Дивіться, я високо ціную християнські школи, але я маю приклади, де люди з дитинства вчились тільки Біблії, з молитви, і потім виростали і ставали безбожниками. Ми виховувались і виховуємося в такому середі невіруючих людей. Оце мені нагадує теплицю. Знаєте, в теплиці все там, ні вітер, ні дощ, ні холод лишній не попадає, все там те саме. А ми коли в школі вчилися, коли в школі, це спочатку тільки це, понятно, в окруженні невіруючих людей. Там же це ж насміятися треба, принизити треба тебе, показати, що ти ізгой, що ти ізгой. Ось мій Павло, от який я проповідував, ось він прийшов в школу одного разу. Можна скажу, у вас ваші батьки мали 11 дітей? 11 дітей, 5 хлопців і 6 дівчат. І всі віруючі? Всі віруючі, да, слава Богу. Слава Богу. Діти, пастора. Три пастора, і Яник займається, ну, от. Прийшов вас брат зі школи? Прийшов брат зі школи, мама стоїть на кухні, і він прийшов до неї і каже їй, мама, а хто такі враги народу? Ого.
А мама каже, це він мені розказував. Каже, мама стояла на кухні і почала плакати. Почала прямо плакати. І він каже, синок, наш дідусь сидів в тюрмі, а ми в школу ходили, і нас називали врагами народу. Всім дітям наливали тарілку супу, а врагам народу не давали. Каже, я знаю це, каже, коли ти голодний, і пахне хоч та яка та їжа не є, і вони їдять, а враги народу не давали їм кусочка хліба. І каже, вона питає Павліка, що ти питаєш? Каже, сьогодні наша вчителька перших початкових класів ось вивела, каже, мене наперед. Ганна Олександровна, я її теж пам'ятаю, хороша така була вчителька, вивела наперед і каже до дітей, діти, дивіться, оце дитина – ворог народу. Ай-яй-яй-яй. Але він прийшов в радянську школу. Радянська школа дасть йому освіту, і радянська школа забере з голови ото релігійне забобони, які йому батьки принесли. Прийшов час, і ми писали такі твори. Ким ти хочеш бути? Я не написав. І він пише, це вже було в 7-му чи 8-му класі. Я хочу бути проповідником, так як мій тато, проповідником Євангелія. То вони кажуть, там такий кипіш підняли вчительський. Подивіться, 7 років дитину привчили, оце вибити релігійне. Поэтому, коли ми знаходились серед невіруючих людей, і нам задавали питання і вчителі, і діти, наші однокласники, ми приходили додому, і задавали татові питання. Тато прийшов в армію 47-го року по 53-й рік, 7 років служив. Це ого. Після війни. Він прийшов, то ще було багато людей, які повернулися з фронту. І вони сказали, ми тобі дурцю з голови виб'ємо. І він каже, я там пройшов таку закалку, і він любив часто повторяти, я вже пам'ятаю, душа моя вийшла в железо, так як Іосифа. І він прийшов дуже сильно закальований. Практично, що ми не приходили, що ми його не питали, він давав нам відповіді. А ці відповіді я брав, приносив їх в школу. Я вже приїхав з Америки, зустрічався зі своїми однокласниками 2 рази. Ось, і вони згадують відповіді, які я давав. Я, часу немає на це, які відповіді. Він каже, я так пам'ятаю, там Саша мене, бо він вже помер в цьому минулому році, Коваленко, як ти розказав, що, я розкажу, інтересно, так, тата розказує, атеїсти ж приходять і говорять, Бога нет. От ви придумали, вам передалося то від капіталів, від царської Росії і так далі. А він каже, Бога нет? Нет, Бога нет. Він каже, от тато розказує, от представте собі, що ви мене пригласили, що я вас пригласив до себе в гості. І ви мене питаєте, я можу прийти, а собаки у вас немає? А він каже, ні, собаки нема. Каже, я бачу, 6 годин ви повинні прийти, а ви взяли палку, ви взяли длінну палку, каже, підбираєтесь до двору і собаку, каже, відганяєте. Я ж вам сказав, що собаки нема. А він каже, це атеїст, каже, так це ненормальний чоловік, то кому ж? Він каже, Бога нема. Каже, Бога нема. Ви тратите гроші, збираєте людей і боретесь з Богом, якого немає. Нащо ж тратити гроші? Оце я таке, розказав там. Так, значить він є, раз ви так кричаєте. Так, звісно, раз ви так, то ви ж не даром боретесь. От, я це розказав, і цей Коваленко вже пройшло почти 38 років. А такий приклад не забудеш. А він каже, я не можу забути, як ти розказуєш, як цією палкою відганяли собаку, якої нема, а ви гоните його. Поэтому дивись, що я дивлюся. Я коли уходив в армію, 78-80, тато мені сказав таке пожелання. Каже, синок, каже, ти знаєш, яка різниця між деревами, які в лісі ростуть, і деревами, які ростуть на полі? Я щось не понимав. А він каже, дерево, яке на полі, то й дуб росте. Каже, він з маленького, його вітер колише, його буря ложить. І чим більше він його шитає, тим лучше укоріняється. А дерева, які в лісі, вони один одного підпирають, ветка до ветки. Оце, каже, ти був в церкві, оце ти був в лісі. І один одного підпирали. І лідери молоді, і пастира, і проповідники, так, і общиня, так. І служіння. Каже, а тепер ти остаєшся як то дерево серед лісу. Поэтому ми пройшли, як оті дерева. Когось більше, когось менше. Ми проходили таку закалку. Лідер определяється швидко, я вам скажу. Ось я багато із лідерами зустрічаюся і працюю. Ви візьміть 10 дітей або 8 дітей і закрийте в кімнаті. Батьки будуть там займатися своїм, а діти тут. Зайдіть через півгодини. І через півгодини ви побачите, що там вже є лідер. Він же розпоряджається, хто якими ігрушками грається. Він же встановлює очередь якому, хто де повинен стояти.
Тобто Бог дає це, Бог дає. Я був і керівником молоді до армії, трошки включаюся, після армії. Ось, ну, лідер, який би він був хороший організатор, він повинен проповідувати слово. Тому Бог нам давав, і батько закалював нас, і потім вже я вчився і так далі. Тому це покликання, я не знаю, може, я неправильно думав. Це ви правильно думали. Може, я неправильно думав. Але я пам'ятаю себе, коли мене мама в 6 років водила. Коли водила в церкву, я був малий, ноги не доставали, була там, мама мені ці ноги тормозила. І все-таки, де вже, коли було трошки пізніше, я дивився на проповідника, і я бачив себе там, що пройде час. Пройде час. Отаке желання було завжди проповідувати. Я запам'ятав хороші проповіді. Я восхищався хорошими проповідниками, які приїжджали, або нашими проповідниками. У нас там було таких, в основному, 4-5 лідерів, які заохочували до проповіді. Просто ти слухаєш його, і ти не хочеш про щось друге думати. Не треба тобі ні грошей, не треба тобі нічого. Ще був зовсім-зовсім молодий. Але і я молився про це. Господі. Якщо ти колись-небудь дасиш мені можливість, то я хочу проповідувати Євангелія, проповідувати Христа розп'ятого. Для мене це саме велика привілея. Дякую, що ви поділились. Так цікаво слухати за життя, за ваше все почути. Сергій Володимирович, час так біжить, а в мене ще питань багато-багато. Давай, рухаємося вперед. Чи можу я запитати вас, за 10 років ви були старшим пастором церкви Spring of Life. І тут таке цікаве питання, що ви готували собі заміну. Я згадую, я часто був ведучий на весіллях, і коли я бачив, ви вінчали пари, ви завжди знаходили час зі мною поговорити. І завжди питали: Яна, ти в якому служінні? Я кажу: Яна, ти вже в служінні? Коли тобі брати запропонують? Ти не відказуєшся. Ви мене так консультували так все. Але що я хочу сказати цікаве? 10 років ви були пастором, але ви готували заміну. В 57 років ви передали старшого пастора молодому пастору Вадиму. Як я хочу спитати, який вік саме ефективний для пастора, і як правильно готувати заміну, і коли треба передавати? Чи можемо на цю тему з вами поговорити? Да. Це тема, до речі, така стала актуальна, і на всіх зустрічах пастирських часто і в Україні, і тут мене питають. Значить, що я бачу, вже життя моє теж збігає, і час мого служіння збігає багато. Багато пастирів, які приходять до пастирського служіння, вони не думають про заміну. Так. Вони не думають про це. Була обласна рада в Вінниці, і мама мені сказала: синок, треба там занести. Там пастира збиралися, каже, занести щось, передачу якусь зробити. І мені було років 14, мабуть. Я зайшов туди, бо туди не заходив. Чую, тато мій говорить, там обращається до пастирів. І він сказав таку фразу. Вона лягла в мою основу, мого розуму. Брати, ми не маємо права померти і піти з цієї землі, поки не підготуємо для себе заміну. Коли ви несете служіння, думайте про те, кому ви передасте служіння. Я коли виріс і став вже служіння, то я ще додав, ми не маємо права померти, не підготовивши заміну, і оставити після себе дім молитви. В ренті збиралися, і далі буду збиратися, особливо тоді в Україні, по хатам збиралися. Ні, треба все прикласти зусилля, щоб церква, так як батько піклується про будинок, так точно і пастир повинен попіклуватися. Не маєте права померти, щоб не підготувати заміну. Я, це церква, де я зараз знаходжусь, це моя четверта церква. Я починав служіння, мені було 29 років. Ось я їздив за 50 кілометрів від Вінниці, такий город Німіро, це був старт мого служіння. Це друга тема. І я їздив туди, і на цій трасі часто були аварії. Дуже часто були аварії. Я бачив, коли вже, так сказати, покойник був накритий там простиню білою і так далі. І не знаю, звідки воно мені прийшло, не знаю. Я собі думаю, Сергій, отак можеш ти їхати на Запорожці, у мене запорожець був, і щось станеться з тобою. А як буде далі продовжувати служіння? Хто там буде проводити далі служіння? От. Бог там благословив наше служіння. 4 пастори залишилися там рукоположених. По різним. Один із них зараз капілан, Ігор цей несе служіння, і Петя ж несе в другому служінні, і, до речі, один. Тобто сакраменти – це не перший раз, коли ви так швидко передаєте, вчите? Потім з Німірова я був організовував нову церкву в Німірові, Вінниці, Благодать. Це був старий молитвенний дом пустий, бо вся Вінницька церква баптистська перебралась в новий.
А в нас тільки була одна хороша церква. Це був 96-й рік. І вони мені рекомендували тут створити нову церкву, але це друга тема. Тільки я туди прийшов, я через рік почав вже думати про заміну. Через рік? Через рік, да. Я не знаю таких пасирів. 37 років мені було. 37 років було. Я через рік почав думати заміну. Слухайте, а є в нас така в церкві нездорова конкуренція? Якщо хтось краще проповідує, то йому... Значить, дивись, я говорю на весь... Кажуть, чаще посади. Дивись, я говорю на весь світ. Коли мої молоді брати, Вадим, в частності, і другий проповідник, назву хороший проповідник, вони проповідують лучше, ніж я, і я це чую. І вони там доходять, кажуть, о, Вадим лучше вже проповідує, ніж Почапський. Ви не представляєте, скільки мені радості. Це вважає, що твій син має успіхи, має успіх. То що ти скажеш? Все, я його не буду. Я тільки радіть буду. Так, да, 10 разів буде. Але це треба батьківське серце мати. Да, ну це дивись, бач, завість – це дуже велика біда в церквах. Вона теж є. Ось. За неї не відлучають. За завість не відлучають. За блуд відлучають, за то, за п'яте, за декуриво, вино, п'янк. А за завість ніхто не відлучає. Вона робить скільки біди, скільки вона відталкує способних людей і розганяє. Поэтому, мене запросили в цю церкву, вона не мала назви. Одне із перших пріоритетів, коли я прийшов, це назву церкви. Я не люблю, коли називають церкву іменем пастора. Церква Почапського, Барсука, Бондарука, Голоса. Ні, це мені не подіє. Це церква Христа. А коли ви називаєте свою фамілію і називаєте ваше ім'я, ми з роками привикаємо. Угу. І ми думаємо, що це наш бізнес. І коли в нас цей бізнес хочуть забрати, то ми починаємо його тримати. І ми кажемо, ми любимо церкву, ми любимо Господа. І так жмемо, що готові задушити її в собственних об'яттях із-за любві. Поэтому треба в голові, в розумі і в душі настроїти. Церква принадлежить Христу. Він за неї заплатив. Так. І мене Господь запросив в свій виноградник, добавити треба одне слово, на короткий період часу. Так, якщо людина цього не має. Значить, я виробив за час свого служіння такі свої правила. Давайте, свої давайте. Правила. Хочу почути. Да. Саме ефективна людина – це 40 років. 40 років. Це коли служителі 40 років. Так. Хорошого пастора приблизно треба рукополагати, чи можна рукополагати. Він одружився, має дітей, 25, 27, 23 роки. Але всі успішні пастори, з ким я зустрічаюся, це всі бувші лідери молоді. Це всі бувші молодіжні пастора. Вони там вже пройшли закалку. Їх там зразу видно. Ви кажете, як їх видно? От вони там видно, як вони до молоді відносяться. І ця молодь вже всі сімейні пари, вони далі продовжують дружити і служити. Так. Да. Тому приблизно, якщо першого пастора великій церкви, великий, повторюю, рукополагають 55 років, це вже опоздали. Він же не може принести. Ну, я говорю, що я говорю то, що інколи не говорю. Ви свого досвіду? Да, да, да. Я дивлюся, я був рукопокладений там в 30 років. Я в 30 років, це так, період, дивись, який період. Стройка хати своє, угу. Народження дітей і учоба в семінарі. І все разом. Прийшов сюди, Вадима точно така сама система. Житло треба, діти народжуються і треба вчитися. В 40 років здоров'я ще Бог посилає, угу. Знання і досвід. От хороший пастор 23 роки. Це він хороший, але він ще повинен бути під рукою мінімум 10 років хорошого пастора. Я серйозно говорю. Він багато питань не може рішити. В нього, вроді би, знання є, але досвіду немає. І вони інколи рубають. Тому в 40 років, я вважаю, самий ефективний період часу служіння і впливу на людей – це 40 до 60. Угу. Мені задають, а в скільки років треба починати готувати заміну? То я говорю завжди, коли ви успішний пастор, то 50 років вам вже треба думати, хто буде займати ваше місце. Це не значить, що ви уйдете в служіння. Ви можете бути використані, як наш брат Ярослав Бурсук. Йому 84 роки. Молітву звершувати, над хворими звершувати, відвідувати, другі церкви його запрошують. І для нас він велика є опора. Тобто старших служителів ви не відправляєте на пенсію? Ні. Вони в команді? Ні. Тобто, їм надо, я коли прийшов, Борсук ще був в силі, я йому сказав, брат Ярослав, послухайте мене, ми з вами сваритися не будемо. Ми зрілі люди. Ви принесете для нас великі благословення. Сьогодні я дивлюся, я ж куди їжу, я і по Америці літаю, і в Україну часто їжу.
Борсуку 84, мені 64, а Вадиму 41, через 20 років. Так, три покоління? Три покоління, пастирів. Це ті, що... І в церкві, до речі, у вас також три покоління людей. Да, да. Це дуже незвичайно. Да, і дітей. Тому правильна преємственность, знаєш, це дуже, дуже важливо. Ну, це друга тема. Передача служіння, я зробив такий висновок, це тест пастора в кінці житті, про що він проповідував, що він вчив і який він залишав приклад. Тому що, коли йде питання передати служіння, а смиріння нема, а всю життя пастор проповідував, що почитайте один одного вищим за себе. А от тобі ситуація. Тепер, от тобі тепер треба це сказати. І це треба прийняти все. Я передав відповідального служіння. Сказав, брати, все, мене вже і так далі. Скільки років ще ви підкинули, готували? Ще підкинули мені в 62 роки. Ну, підкинули. І дивіться, опять така, сформувати новий комітет об'єднання, підготувати... А, в 62 голови. Ви стали єпіскопом, то, виходить? Да. Президент? Ну, вони називають і президент, і голова об'єднання, як хочете, так і можете назвати. Ось. Так що в цьому плані преємственность, знаєш, я тобі ще одну скажу фразу, от, можеш її записати на все своє життя. Вона, ну, давайте. Вона по-російськи звучить. Дивися, що вона говорить. Налічує ученика возле учителя, наличие ученика возле учителя говорит о величии учителя. О, як гарно! Наличие ученика возле учителя говорит о величии учителя. Він не відганяє від себе, а він пригортає. Я на пастирські наші говорив, Вітюков, кстати, дав таку тему. Він, правда, не завершив її, бо я його питав. У нього була така, не знаю, що він, книжку хотів написати. Ага. Називається, дуже вона мені врізалась в пам'ять, в розум і так далі. Називається «Лідерство, переходящее в отцовство». Ого, на жаль, не встиг. «Лідерство, переходящее в отцовство». Много у вас наставників, но мало у вас отцов. Да. А тепер дивися. Яка різниця між отцом і між лідером? Лідер славен успіхами. Угу. Молитвенний дом купив, команду сформував, все у нього шуршить, все у нього рано. Кількістю, а отец славен синов'ями. Угу. Лідер использує сильних, а отець использує слабих. Гарно, Сергій Володимирович, ви готуєте пастирів. Да. Так що оцей настрой, от, я дивлюся, що коли людина прийшла до пастирства і 30 років пастором, це дуже хорошо, ні разу не передавала служіння, їй дуже трудно потім робити. Я в Немірові передавав, в Вінниці передавав, і тут передав. І в Сакраменто вам легко. І ви собі не представляєте, скільки мені приносить. Зараз вся нова команда. Вадим коло мене ходив, тако, ми з ним на рибалку їздили, ми з ним кругом ходили. Скільки років ви його готували? 5? Приблизно ні, десь до 10 років він був зі мною. До 10 років він був разом з вами. Ну, тобто, може, не просто 9. Молодому передати, а треба виховати, бути з ним. Про що я жалію? Про що я жалію, що треба було тримати не одного Вадима, ага. А зо три Вадима. Ну, Ерік у вас Латковський. Да. Це вже його воспитання. Це вже Вадим виховує. Вадим, я дивлюся, він оце іменно перехватив дуже сильно. Ага. Він теж з ними зустрічається, він розказує своє бачення, він з ними молиться, він з ними спілкується. Проводить з ними час. У них група, да, там 5D є, вони 7 годин зустрічаються. Ось багато чого. Спочатку, коли я йому преподавав деякі уроки, він так собі дивився. Зараз я дивлюся, і мої фрази говорить. Тому що воно працює. Я у нас успадкував від своїх предшественників, у нас були хороші вихователі, це Василенко Володимир Хомич, світлої пам'яті, старший пресвітер по Вінницькій області. Сильніший лідер. Так. Сильніший лідер. Я зробив висновки і вже прожив життя, і не помилився. Такі люди, як він, рождаються один раз в 100 років. В других областях вибирали на діакона в 40 років, а він вибирав в то время, в 75-х роках, 23, 24, 25, женився. І все. Оцей мій брат Павло з армії прийшов, женився, як відправив його, вже 45 років пастором. Вже нові церкви поорганізовував, вже людей інших вчить. І так вже готовий передавати. Не боявся молодіж давати. І ми побули там в обласній церкві, центральній церкві 5-7 років, і на периферію.
Хто зробив хорошо, вертали назад, хто ні, так і остався. От, дуже хороший був досвід. Дуже. Я наставників, тато дуже багато зробив для виховання. Іван Григорович Юхимець і їхня родина, ми такі були, не там сім'ї росли. Ось, я цих наставників, вони були всі різні. Вони так були багато всі говорити про людей, які ми зовсім не знаємо. Да. Шановні телеглядачі, честь має сьогодні ефір. Да, вони були в нашому житті і в історії залишаться. Mm-hmm. Сьогодні має ефір Сергій Володимирович Почапський. Він президент Західного об'єднання українських церков ЄХБ, Іванських християн-баптистів. Сьогодні маємо ефір і також ми згадуємо про церкву Spring of Light, церква Сол. Як багато ця церква себе, ну знаєте, як сказати, в служінні по вас багато чують. Я хочу... яка зараз церква Сол? Ви передали молодому пастору Вадиму Дашкевичу. Скільки йому років було, коли передали? Ну, десь 32 роки. 32. 10 років ви його виховували. 33 роки, як Христос, точно, да. 9 років він Христос там. Христос закінчив служіння, він почав у 33. Да. Я хочу, щоб ви згадали, ви знаєте, як війна звільнила життя вас, церкви вашої, біженці, як воно це на вас вплинуло? З 14-го року, коли розпочалася війна і почали їхати люди. Ну, давай я трошки визнусь трошки назад. Сол нас знає Spring of Life, це перші три букви, або по-українськи вона звучить джерело життя. Ось це те, що я говорив, щоб не називалася церква того чи іншого, а щоб мала назву. Оце такі перші речі, які я перші кроки зробив. Назва церкви, бюджет. Тому що я в семінарії проходив бюджет, з мене сміялися, мене критикували, але ми зробили бюджет, до сьогоднішнього дня він працює, ну, я маю в виду, удосконалюється. І третє, що ми зробили, це відкрили кафі-хаус на той час для молоді, зробили альтернативу Старбаксам, під кафе, щоб люди могли збиратися. Це туди. У вас церкві? Так, да, вона тоді зараз поміняла назву, але воно перекинулося на Україну. Сьогодні діє в Вінниці, сьогодні діє в Рахнах, сьогодні діє в Жмеринці, сьогодні розпочалось і сьогодні. Тож ще раз скажіть, будь ласка, ви відкриваєте християн. Кафе в Україні. Ні, спочатку в Америці, а потім вже в Україні. А потім туди відкрили в Україні. Ну, то друга тема, я туди не хочу вже залазити. Ось. Часу не вистачає, але вас так багато є про що розказувати. Є багато, тому що прожив вже трошки. Ну, що ти, Гена. Іммігранти Сол, пішли. І поки були в 14-му році, почали їхати і легально, і нелегально. Угу. Люди приїжджали без родичів. Ми підключилися до цієї справи, щоб людей зустрічати в аеропорту, оприділити їм, допомогти. Нам допомагали, коли ми приїхали, але в нас була різниця, що ми їхали в церкву. Це вже другий варіант. Перший до родичів їхали, тому легше було оприділитися. Коли і до 22-го року, до грудня місяці, до повномасштабної, люди приїхали, а їх приїхало багато, і люди не мають куди піти. І ми вирішили зробити такий вечір для людей в суботу, щоб вони попили каву, щоб вони поспілкувалися, щоб вони обмінялися телефонами, почали запрошувати там спікерів в плані лоєр, в плані ДМВ, в плані медикал. Корисна інформація для іммігрантів. Да, щоб їх збирати. Саме більше збирались, коли приходив лоєр по імміграції. Це дуже-дуже багато людей приходило. Ось. І вони дуже всі боялися і дуже писали, що це вони вас тягнуть, це вони будуть агітацією займатися. Тож між собою вони в соціальних мережах. Да. І вони пишуть там на Фейсбуках. Ой, церква тягнуть, церква заманюється. Ми робимо вступне слово, звершаємо молитву і робимо вечерю. І наші люди, яких ми просимо, це дікана, це лідери, да, щоб вони зустрічалися з цими людьми і могли з кожним за вечір поспілкуватися, знати. І в нас є там сім правил парасольки. І обов'язково людям засвідчити про Христа. Коротко. Можете сказати, чи це тільки ваше право? Ні, не наше право. Будь привітним. Будь привітним. От, свої всі злості остав вдома. Друге, молись за це. Третє, нашими братами і сестрами, які на парасольки, не більше 10 хвилин говорити.
Бо вони там зібралися і розказують, де рибачили, де що. Це не, ти не для цього прийшов. Серед своїх, да. А надо для да. гостей. А смисл і вся фішка в тому, щоб кожен поспілкувався з людьми і по можливості з ними помолився, ось, і так далі, і познайомився. Максимально, скільки можна познайомитись. Ось, молися і обов'язково людям засвіч про Христа. Чому? Тому що я це на цьому настаю у більшості. Тому що людина ушла, вона може більше до нас ніколи не прийти. А не злякаєте, що так зразу проповідаєте? Да. Ну, це індивідуально, це не публічна проповідь. Один на один. Да, це один на один. І треба відчувати людину, як вона сприймає. Ви розумієте, що таке парасолька? Люди не розуміють сакраменту. Я тобі чесно. Ви це служіння назвали парасолька, зонтик, да. Щоб люди могли приходити туди, кажуть, отримати допомогу. Зараз розкажу. Люди в сакраменту церковного, скільки там, 120 чи 118, вони не до кінця не розуміють. Христос сказав заповідь, дивіться, велике доручення, Дії апостолів 1:8. Ідіть по всьому світу проповідуйте. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками. Ідіть по всьому. Дивіться, яке в Америці зараз унікальний час. Нікуди не треба йти. Вони до вас приходять. Просто відкрити двері церкви. Так, да, вони приходять до вас. А різниця є, що ти в гості йдеш, а що до тебе приходять. Коли люди до нас приходять, вони ведуть себе не так борзо, да, нас там розставлено, на що не можна курити, вони виходять туди за територію, не можна там наркотики продавати, не можна там деякі правила є, щоб друг друга. Ось. Тому вони попадають до нас, ми їх кормимо. В них не вистачає, так сказати, наглості щось проти нас тим. Їм не подобається, вони сіли і поїхали. Тому ми людям доводимо так. Сьогодні ми вже достатньо сміливо можемо проповідувати коротке слово. Ну, тільки 3 роки ви так проводите. До війни ще в нас було. Ось. І помінявся контингент. До війни їхали росіяни, Казахстан, інші країни. Це 90, бо я всі парасольки практично, коли я тут, я 98%, це як 100 людей попало, а нас було 200-250, то це 98. Кожну суботу 200-250. Да. Можна я скажу, що на протязі 3 років ви покормили, тобто люди приходять, їдять, спілкують, 36 тисяч людей, да, біженців. Конечно, ваша церква прийняла. Це тільки через реєстрацію пройшли. А ті, що не всі реєструють? Ну, звісно, не всі реєструють. Ті не хочуть думати, що вже їх записали в штунди або ще щось. Вони так заходять. То це ще можна додати. Бо я говорив з відповідальними, вони кажуть, Володимирович, це те, що в нас тільки залишилося, бо ми кожну парасольку реєструємо, звідки, чи перший раз, і так далі, і так далі. Так що в цьому питанні парасолька, воно вже вирисувалось. Ми так і говоримо людям, які приходять перший раз, дуже багато перший раз приходять. Минулого разу було 10 людей, це не церковні люди. Нікого не були в церкві. Троє були з Запоріжжя, молодих, троє, сім'я була з Запоріжжя, 4 людини, одна жінка тут живе, вони приїхали, і троє молодих юнаків. Молодесенькі юнаки, 20-22, все з Росії повтікали. Один, по-моєму, з них 2 місяці добирався сюди, щоб якось попасти. От люди, багато людей не знають про Бога. У нас різні варіанти. Люди приходять бідні, люди помирають невіруючи, просять, щоб ми помогли хоронити. Такий, знаєте, один унікальний случай, що вони добиралися, не знаю, через Мексику, і не доїжджає 300 майлів до Америки, помирає чоловік. Тут діти, 3 дітей, жінка, і вона помирає на обочині. Витягнула його на вулицю, хотіла допомогти, чи в нього серце, чи що. І представте собі, вона організовує похорон. Родичі сказали, не хорони тут, ми його заберемо. Забрали його туди, вона добирається до Америки, проходить Тіхуану і попадає до нас в церкву. Ну, понятно, що ні кола, ні двора, нічого немає. У нас багато людей було, зараз трошки менше, відкриті, щоб приймати людей. Місяць жили. От, поки апартменти не йдуть, ми допомагали документи оформляти. У нас було багато програм оплати депозит і перший місяць житла. Багато. Ну, зараз вони дещо міняються, а в основному працює. І в нас працюють люди по оформленню документів, допомогти, до велфера підготовити і так далі. Сергій Володимирович. Парасолька, я вибачаюсь, багато людей не знають. Коли ми зібралися всі разом командою, в команді працює приблизно 120 людей. Хорошо. 120. В церкві СОЛ задіяно 550 людей в служінні. 120 парасолька, а 500 це всі в різні тобто служіння. 4 неділі, 4 команди працюють, стільці, зонтики розставляють. І ми думали, як назвати нас? Щоб наше лого там було церковне. СОЛ. Получилося, да, пара, СОЛ, К. Коли вам жарко,
тікайте під парасольку. Коли дощ під парасольку, одіноке під парасольку, град під парасольку, невзгоди під парасольку тікайте. А парасолька – це Христос. Парасолька – це церква. Парасолька – це друзі, з якими ви знайомитесь. І люди займаються парасолькою, якими оказали милість, і вони зустрічали. Сьогодні вони лідери там. Вони з спікерами договариваються, вони за їду договариваються, вони поварів міняють, вони всі команди, все працюють нові люди. Знаєш, людина не завжди ефективна в церкві. Сама ефективна людина в церкві – це перших 5 років. Сьогодні іммігранти Україні допомагають не ті, які 30 років прожили. Ті допомагають. А ті, що виїхали звідти з огня, вони сьогодні більш. Так точно і в церкві людина. Церква вже 5 років, вона вже хоче сидіти в кріслі м'якому, не трогайте мене, не шевеліть мене. Я вже своє, як я казав одній сестрі, каже, сестра, та ти би в горі співала. У нас такий тяжелий момент, а вона каже, я своє вже отпіла. Бачите, я. А це неправильно. Неправильно. А це неправильно. От, ми повинні співати, раз ми діти Божі, і нести служіння все життя. Сергій Володимирович, я хочу сказати, що у вас одна із церквів в Америці, єдина, яка хрестить так багато новонавернених людей. Тобто, наприклад, у вас було хрещення, там 30 з чим-то людей, тільки двоє людей – це з віруючих сімей, і всі інші – це люди з світу. Це просто такий приклад для багатьох церквів, що ви не просто працюєте, що ви не просто кормите, що ви не просто час, що не просто ці волонтери, 120 чоловік, які міняються, 4 команди, а що є плоди. Тому просто захоплення ми це всі чуємо свідоцтва. Скажіть, будь ласка, у вас було ще такий приклад, що з Росії прямо приїжджали люди, сотня чи скільки приїхали, і сказали, ми з Росії, але хочемо в українській церкві бути з вами. У вас не зараз... сотня, 37. О, бачите? 37. Ви це... мені точно підскажете. Це чи 32, чи 37. А зараз родина. Вже додавалося, ні? В смислі? Церкви? Ну, другі, інші іммігранти підійшли туди. Дивіться, ми давно хотіли, нас багато через нашу церкву проходило російськомовних людей. Ось, і але ми не всі знали українську. Да, і вони, коли соприкасалися вже ближче до нас, вони кажуть, ми не розуміємо вашої мови. Але людина приїхала з Санкт-Петербурга, дівчина, за півроку вивчила українську мову, є наговорить, і ти не розлічиш, що вона в Санкт-Петербургу прожила 17 років. Та ви що? Да. Тому це люди шукають собі оправдання. Хто хоче, той зможе. Да, люди шукають. Але у вас є російський поток. Да, дивіться, що сталося. І багато людей проходило через нас. І вони уходили, хтось оприділявся, хтось не оприділявся. І ми хотіли відкрити російський поток, але не думали, що на своїй території може зняти рент, і пастора приїжджають, і так далі. Ну, коли приїхала ця родина з Санкт-Петербурга, там і пастора є, так, і вони, Вадим з їхнім батьком дружив раніше, вони були в спільному служінні «Світло на Сході». І вони сказали, що нам ваша церква підходить, і так далі. І ми вклинили три потока наших іде з 8 годин 8:15 і закінчується 2:30, а вони приходять на 3:16. Не на 3:15, а на 3:16. Я бував там на їхніх потоках. Вони приблизно, якщо взяти загальним, то від 80 людей сьогодні посещають до 150 людей. Старі іммігранти наші, я не хочу називати фамілії всіх їх дай. Вони сьогодні в групі прославлення в них співають. Вони перейшли до них по двом причинам. Перше, що вони стали тут реалізовані. А друге, щоб підтримати їх. І вони теж роблять і обіди, і всі, на парасольки, на кожній парасольки. Всі рускомовні я відправляю до Діми. Діма каже, це твої люди. Раз, і вже все. У нас зараз має бути 2 липня хрещення. Зараз проходять бесіди 45 людей. 45. Я питав його, він каже, цих братів, 15 приблизно людей – це з віруючих сімей. Ось, або приїхали з віруючих сімей, а 30 людей – це які були нецерковні люди. Слава Богу! Да. Тому дивіться, іде парасолька, з парасольки ми їх запрошуємо в церкву. Вони зустрічаються з народженням дітей, вони зустрічаються з труднощами, і ми їх одразу рекламуємо і запрошуємо їх. І зараз, буквально ось з 2 липня, ми відкриваємо ще один поток український. Це шостий поток? Це шостий поток. Це буде в суботу з 7 до 8. До 7 парасолька, і потім ми всіх їх просимо, приглашаємо, будь ласка. Точно такий поток, як буде в неділю рано, і бо в нас всі потоки однакові. Той же самий спікер, та же сама група представлення. А у вас їх аж 8 груп? Да, 8 груп. У вас одна із самих музикальних церквів, де може, всі активні, де, співаків дуже гарних багато Бог вам дав в церкву. Да. Сергій Володимирович, так? Дивіться, я трошки вернусь, це дуже важливо. Є декілька рода церков, я дивлюсь по Україні і тут. Некоторі, вони окопалися в окопи. Угу.
І вони бояться дуже, щоб світ не проник сюди. Це вони все тут стоять на воротах і на парковці стоять. Да. Кого вони, пустить, кого не пустить. Вони зайняли позицію оборонительну. Щоб не прийшлося якась мода в церкву. А Христос каже, що я даю вам власть, що робити? Наступати. А є армія наступаюча. Оборонятися – це неперспективно, все одно десь воно чимось закінчиться. Понимаєш? Поэтому треба зберегти те, що колись було. Воно вже не працює. Воно вже мені один брат каже, слухайте, вас там вечерю Господню совершали это, не служителя, коли була пандемія. Я йому кажу, брат дорогий, дивися, чорним по білому написано, приветствуйте друг друга цілуванням святих. Вас, каже, приветствують? Ні, відмінили. Я кажу, а що? Та щоб не думали, що тут каже. То тут написано чорним по білому, цілуйте один одного. Не підходить. Нігде не написано, що тільки рукоположений пастир повинен звершувати вечерю. Вечерю Господню може звершувати член церкви достойного життя по дорученню пастирів. Наше ж братство це пережило. І коли дідушки мого не було, хто звершував? Приїхали, які брати осталися, доручили брату не рукопокладеному, пока. І він звершував вечерю Господню. Це написано чорним по білому? Ні, це нам не підходить. А то ми винесли. Понятно, в нас є хороші традиції, які треба берети. Але ж, слухайте, ціль церкви, вона не міняється, а методи, вони повинні мінятися. Ніхто сьогодні майдан. У нас така церква, як Переапостольська. Я кажу, ви говорите неправду. Це м'яко говоря. Так. Ви брешете. Так. А чого брешете? Тому що Першоапостольська церква приносила до ніг апостолів. Фінанс. І все було обще. А ви десятину не хочете принести. Не все продати, а десятину не хочете принести. У вас обов'язково десятина? Значить, ми заохочуємо людей до десятини. Заохочуємо людей. У нас немає принципу такого сильного. Ви розумієте, коли в церкву приходять люди, люди приходять, а їх приходить багато. У нас в минулому році церква поповнилась на 243 людини. Із них 60% людей, які приїхали, і багато голобосих, простоволосих, які не мають з чого жертвувати десятину, але вони приймають участь. Вся наша братська рада, вона вся участвує в десятині. Любий член церкви підходить до касіра, до бухгалтера і каже, я хочу перевірити, як по-чапськи жертвую. Да, я хочу перевірити, чи він говорить про десятину і чи він її дає. Я хочу перевірити, як Вадим жертвує, я хочу перевірити то. І вам анонімно дадуть повністю все. У нас все відкрито. У вас більше 1100 членів церкви, і церква росте і росте кожен рік. Сергій Володимирович, у нас 4 хвилинки залишилося. Ми купили зараз новий молитвенний дом. О! У нас буде в одному потоці до 1500 людей. Дуже хороший локейшн. Ми зараз будемо приступати жовтня місяця. Отримуємо use permit і приступаємо до роботи. Не знаю, вийде нам війти в один поток, то буде. Церква повинна бути заповнена не 100%. Церква повинна бути заповнена на 75%, на 60%. Щоб нові люди, коли приходять, вони бачать, що є місце для них і для їхніх дітей. Люди прийшли, парковки нема. Сісти нема де, розвернулися до Шевченка. Приїжджають, в Шевченка теж вже все закрито, бо це найближча церква до нас. Тому місця повинні бути вільні для тих, хто хоче прийти. Будучи єпископом, президентом Західного об'єднання Українських церквів ЄХБ, хочу спитати, які сьогодні сучасні виклики має церква? У вас є 3-4 хвилинки. Сучасні виклики, які ми сьогодні зустрічаємо. Ви багато вже сказали. Так, багато, дивіться, людей приїхало нових з України. Вони трошки другі, чим ті, що колись приїжджали. Угу. У багатьох людей, молодих, старих, менталітет, коли вони заходять в церкву, за все уплочено. Це багато проблем на кожному місці. Поїли, кинули, попили, викинули. Тобто немає такого. Я бачу, що наша молодь і наші діти, хай мене вибачать, набагато вихованіші в американській системі, чим вони. Набагато вдячні. Ілі набагато вдячні. Перше, друге, люди, які приїхали, вони сидять полу на чемоданах, полу в Америці. Війна закінчиться, ми вернемося назад. Угу. Але не все так може бути, як може бути. Перше. Друге, що ми зустрічаємося. Ми зустрічаємося з серйозними проблемами, сімейними проблемами. Багато людей приїхало з багажом не дуже хорошим звідти. І сьогодні треба їх упорядковувати. Всі, хто до нас попадає, ми не говоримо, що ви там приїхали з проблемами, хай там розбираються. Ні. Раз вони на нашій території, раз вони з нами, ми знаходимо різні методи зустрітися, поговорити, що ми можемо допомогти. Проблема в тому, що не всі хочуть слухати.
Проблема в цьому, що не всі хочуть слухати. Так що отакі основні виклики. І саме головне, ми сказали, що ми чимось там особо відлічаємося. Атмосфера церкви, дружелюбство. Ми дуже на це говоримо. Перше, кончилось зібрання, не йдіть до ваших родичів. 3 хвилини проведіть з незнайомими людьми, побесідуйте, знайте, поможіть, спитайте, пообідайте разом. Оці стосунки, і люди, коли приходять. Нас багато з молоддю, багато з дітьми, ми виділяємо дуже багато цьому часу. У нас проповідь дитяча кожну неділю. Да, тому діти – це не майбутнє, діти – це настояще нашої церкви. Я був на відкритті одної церкви, і пастор-американець каже, ви знаєте, чому ми закрилися і продали вам дом? Бо в нас діти не бігали, нас памперси не міняли. Ми думали, що так воно буде. Ви забороняли, щоб дітки тут були… Ну, геном багато можна говорити, бо 64 роки, за кожний рік тільки можна сказати. Як так багато, що... я вас не спитав. Да. Сергій Володимирович, я дякую за запрошення. Що для вас щастя і зміст життя? Повтори. Що для вас щастя та зміст життя? Для мене зміст і щастя – це, в першу чергу, 3 питання таких основних повинно бути крутитися. Це церква – Бог, Бог – церква, сім'я – це дуже велика цінність. Є 5 цінностей християнина, які повинен кожен знати і дотримувати їх. Скажіть. Да. Бог, церква, Біблія, сім'я і вечеря. Господня. Оце 5 цінностей, вокруг крутиться все наше життя. Тому, коли в цих сферах все йде в мене нормально, то в мене на душі дуже велика радість. Я радію своїми дітьми, я радію церкві, я люблю людей. Я люблю людей. Ось, часто говорить пастирає, пастором хорошо бути, якби не люди. Ні! Так говорять? Так, тому що люди забирають частину нашого життя. Але ми для цього, здоров'я, вам не підходить, ідіть ту байфори носіть. Ідіть ту байфори носіть, або чим щось іншим займатися. Тому для мене життя Христос, Павел пише, а смерть – приобретіння. Це не слова, які я повторяю. Це дійсно місце життя. Я дуже вам дякую. Щиро бажаємо вашій церкві далі процвітати і рости. Ви маєте дуже великий приклад для багатьох церквів. Ви вчасно передали служіння, а Бог вам ще й дарував бути і відповідальним за об'єднання. У вас 9 церквів. Ви кожен... З Канади ще має підсоединитися одна. 10-та буде з Канади. Yeah. Господь дарував вам таку можливість служити і далі. І так багато ви поділились, як передавати вчасно молодим, як служити тим людям, які мають потребу. Ми дуже надіємося, що ті, хто побачить люди, якщо ви ще не трудитесь іммігрантами, то у вас буде така можливість поміняти ваші плани. І ще поки вони приходять до нас, зустрічайте їх, служіть їм. Дуже дякую, що ви дивитесь християнський телеканал «Імпакт». Там дуже приємно, благослови вас Господь.